Итак, дорогие друзья, опять Закарпаття, Нижні Ворота, Геодоста. Дивимося Нижні Ворота. Бачимо, да? Нижні Ворота. Тобто ми дякуємо всім, хто віднісся до нас з порозумінням. Значить, Закарпаттю страйк серйозний. Дякуємо за розуміння всім, хто нас порозумів. Також дякуємо, дивлюся зараз, Луцьк, Ровно, Київ активізувалися, траси там поперекривали. Молодці, дякуємо гарно за підтримку. Я багато з ким говорив, багато людей готові до наступного страйку. Це треба обов'язково згадувати за Небесну Сотню, що ніхто не покараний. Треба обов'язково згадувати за побратимів наших, які є в Лугандонії. Негайно їх треба витягнути звідти. Це влада наша зможе зробити без проблем. Також антикорупційний суд, ми за нього забули. Треба і за нього згадувати, друзі. Звільнення побратимів. Відповідальність за розгін 3 березня. Добровольців перед Верховною Радою, які стояли за ті закони, які за те, щоб депутати проголосували, за те, що вони обіцяли колись. Отак якось, дорогі друзі. Я багато з ким говорив. Нам треба переходити на новий такий всеукраїнський страйк. І ставити прямо такі ультиматуми, як я вам зараз назвав. Адже за Небесну Сотню мусять бути покарані. В Раші і в Лугандонії сидять багато наших захисників, які попали в полон. Також антикорупційний суд має бути. Також треба, щоб було хтось відповів за розгін. От бачите, що таке, автобуси тут приїжджають. Хтось відповів за розгін 3 березня добровольців перед Верховною Радою. Дорогі друзяки, за це все треба вспоминати і треба об'єднуватися і рухатися далі в такому напрямку. Ще раз дякую тим людям небайдужим, які вчора почали разом з нами акцію в Чернігові. І зараз підхопили нашу акцію разом і йдуть далі. Євросила давно спланувала, і ми рухалися в цьому напрямку, і будемо далі йти. Дякую гарно вам. Ну, а ми тут збираємось. Ну, от такі от непослушні є каміончики, вон він проїжджає, зразу він стає, бачите, як летить. Ну, йому повезло, і ми будемо їх стопорити. Зараз ми ще зберемося, трошки перезарядимося, і муха тут не пролетить. Якщо він хоче з нами тут ночувати ще, поночує. Гарно дякую за увагу. Далі буде. Я не Сашко, я Паша. Дякую.